Це нормальна європейська практика. Ми хочемо створити комфортні умови для перемовин, які будуть проводитися між бізнесом. Ми хочемо організувати проведення майстер-класів щодо інструментів залучення інвестицій у Тернопільську область, власне, підприємствами малого і середнього бізнесу, а не великими корпораціями, які мають достатньо фінансові ресурси, можуть виходити за цим ресурсом на міжнародні фондові ринки. Тобто формат дещо міняється, як і міняється місце проведення форуму. Місце проведення форуму торгово-розважальний центр Подоляне, де будуть створені всі умови для учасників форуму. Крім того, це є місце, де власне реалізовано один із інвестиційних проєктів по Тернопільській області на базі розвалин колишнього заводу або частини колишнього заводу, які власне були. Де на сьогодні завдяки реалізації проєкту створено понад 2000 робочих місць.